У Харкові напали на офіс ЛГБТ-спільноти. Люди в протигазах увірвалися до приміщення, кинули димову шашку, трощили меблі. З місця події поліцейські вилучили корпус гранати і два уже порожні газові балончики. Взялися за розслідування. В свою чергу правозахисники зауважують, що подібні напади почастішали, стали більш зухвалими після маршу ЛГБТ у Києві. І просять поліцію звернути на це увагу. Марш рівності ЛГБТ-спільнот минув, а з наслідками ще тільки потрібно буде розбиратися. Моніторингова мережа правозахисного центру «Наш світ» уже заявила про 14 випадків гомофобної агресії, так чи інакше пов'язаних із проведеним маршем рівності. Це й напади на представників і представниць спільноти одразу до або після маршу, а також інциденти, які сталися через деякий час, але обумовлені тією гомофобною істерією, яка охопила деякі традиційні прошарки українського суспільства та стала підґрунтям для того, що ультраправі звуть «сафарі». Цього року марш рівності був наймасштабніший за весь час незалежності України. Близько 6 тисяч людей пройшлися вулицями столиці в знак рівності та захисту прав ЛГБТ-спільнот. І щороку тут також збираються радикально налаштовані так звані прихильники сімейних цінностей. Конфлікти між протилежними сторонами спалахують як язики полум'я. Та цього року правоохоронці, а також і деякі правозахисники відзначили, поліція спрацювала добре. Значних сутичок вдалося уникнути. Враховуючи цих 5 десятків провокаторів чи осіб, які вчинили правопорушення в сутичках з поліцією, в принципі, оце і весь такий активний склад там осіб, які там намагалися, порушуючи законодавство, протистояти яким-то заходам, які сьогодні відбулися. 5 десятків правопорушників, от і все. Суспільство, місто Київ достатньо спокійно відноситься до будь-яких масових заходів. Однак, не вгамувавши свого запалу під час маршу, радикальні молоді люди почали згонити його опісля. Так, активісти зафіксували побиття 5 учасників ходи, коли ті вже поверталися додому. Також під удари, знущання та образи потрапляли не лише власне представники ЛГБТ-спільноти. Приміром, одна з прихильниць секс-меншин отримала напоєм у спину тільки через веселку на своїй ковтинці. От, що буває, коли одягаєш радужні цвіта на футболочку. От Київ – нетолерантний город. Єдиний вивод вам. Клечка, ой, клеч, крест, як оцінюєш контент? Качественний. Тим часом у Харкові невідомі вірвалися до офісу ЛГБТ-спільноти та потрощили майно активістів. Обличчя нападники сховали під протигазами, а до самих представників секс-меншини вони застосували димові шашки та газові балончики. Затриманих наразі немає, а саму справу кваліфікували як звичайне хуліганство. Під удар нещодавно потрапив і один із організаторів маршу рівності у Кривому Розі – Борис Золотченко. Ввечері неподалік місцевого педагогічного університету понад десяток спортивних молодих людей впізнали чоловіка на вулиці та кинулись на нього із кулаками. Я это связываю с тем, что я публичная персона, то, что я занимаюсь правозащитной деятельностью, то, что мы сейчас пытаемся организовать Кривбас Прайд, это марш равности, солидарности с ЛГБТ-движением. Вот, и я стал светиться по телевизорам, по новостям, и я связываю это с тем, что меня просто узнали и решили вот так вот выразить свое недовольство. Правозахисники стверджують, після Революції Гідності врешті більш відкрито заговорили про права ЛГБТ-спільнот. Зараз представників секс-меншини запрошують на ефіри, відверті інтерв'ю, а повідомлення про напади на ЛГБТ-активістів займають перші стрічки новин. Якщо там 15 років, 10 років назад кажуть, такого не було. Звичайно, було, але про це не говорили. Про це не говорили і люди боялися. Люди боялися виходити на вулицю, якось себе проявляти, говорити про себе. Зараз ситуація, я сподіваюся, змінюється на краще. З одного боку, це справді допомагає ЛГБТ-активістам ліпше відстоювати свої права, та є й інший бік медалі. Із зростанням інформованості у суспільстві збільшилася й кількість різних радикально налаштованих груп, які абсолютно не сприймають ЛГБТ-спільноти. Відповідно, сутичок, конфліктів, побиттів, переслідувань теж стало більше. Однак правозахисники запевняють, навіть за такої ситуації мовчати, аби їх тільки не били, не будуть. Адже тоді проблему несприйняття так ніколи і не вдасться подолати.
Безумовно, краще говорити, бо найбільшою перешкодою у вирішенні проблеми ЛГБТ довгі роки було те, що про це взагалі не говорили. Незважаючи на всі перепони і зірвані заходи, представники ЛГБТ-спільнот відзначають значне покращення ставлення до них за останні роки. Приміром, якщо раніше у тих же соцмережах вони бачили практично лише образливі коментарі, то тепер позитивних часто значно більше. Також представники ЛГБТ відзначають, реформована поліція стала уважніше і загалом краще ставитися до проблем ЛГБТ. Однак правоохоронцям ще не вистачає відповідної освіченості. Часом заважає і особисте упереджене ставлення. Після реформи поліції так, стало краще і не тільки для ЛГБТ. Чому? Тому що більш прозоро працює поліція і ви можете впливати на те, аби до вас ставилося справедливо. Але є інші моменти. Є особисте відношення, є недоосвіченість, є недостатній професіоналізм. Дуже часто заяви про напади у відділеннях приймають, а от далі справа так і не рушає з місця. Щодо ж в цілому посилення несприйняття з боку суспільства, ЛГБТ-активісти пояснюють, так ситуація розвивається не лише в Україні. Схожий процес на шляху до недискримінації переживали і держави Європи. Те, що зараз відбувається, це, по-перше, частина загального світового тренду на неоконсерватизм. Ми бачимо, що це відбувається в багатьох країнах світу, не тільки в Україні. Але інший процес, протилежний, унормування, емансипація ЛГБТ, він значно більш помітний і, очевидь, це питання часу. От тільки скільки цього часу ще знадобиться і скількох ще встигнуть скалічити, побити, хто знає. Частина експертів каже, для змін світогляду має змінитися одне-два покоління, а це близько 25-50 років. Інші ж фахівці зазначають термін у 6-8 років, але це за умови, що держава проводитиме активну освітню та іншу підтримуючу роботу, а рівень радикалізму не зростатиме. Та у будь-якому випадку представники ЛГБТ-спільнот не будуть більше мовчати про приниження та проблеми. Бо тільки інформовані суспільства допоможе їм одного дня вийти з дому без остраху за власне життя.